У Волинському обласному перинатальному центрі після природних пологів помер новонароджений хлопчик. Про трагедію повідомила сестра породілі у одній із місцевих фейсбук-спільнот. Жінка стверджує, що її племінник помер через халатність і недбалість лікарів, бо вони, цитуємо, не зробили кесарів розтин, хоча її сестра про це просила. Відійшли в неї води. Цілу ніч в неї були короткочасні схватки, вона так розказувала. Потім на ранок вона вже сама бачить, що, мабуть, ну щось не те. Десь було, мабуть, 9-та година, вони оце просили зробити кесарів розтин. Лікарі сказали, що у вас є можливість родити природнім шляхом. Якщо ми будемо вас різати, отак їм сказали, то ваша дитинка буде не така активна, як всі. Ну, її ще фрази трошки мучили. Мою сестру почала родити. Вже як потім було зрозуміло, що води, просто води вийшли, ніби серцебиття дитини міряли, прослуховували, ніби все добре було. Потім вже в останній момент вони побачили, що щось не так. Це вже чоловік сестри говорить і каже, почали скликати всіх лікарів, почали просто ту дитину видавлювати. Сестра казала, просто так і кулаками на живіт лягли і просто, ну, хлопчика видушували. І все, каже, таке я тільки почула, як він один раз заплакав. Жінка розповідає, що хлопчику під час процесу пологів також заподіяли травму. Правда, при пологах ще, ну, вона як-то родити не могла. І вони її видушували, і якби одне плечко застрягло. То правда, що навіть після родів, як сестра ходила в реанімацію, він прожив тільки один день, то кажуть, що це плечко і, ну, ця сторона, яка була придушена, ну, він як лежав в реанімації, то каже, повністю така була синя. Ну і все, і після того він прожив сутки, ще не встигла дитинка померти, і вони навіть не дали глянути, нічого. Чоловік сестри, ну, запитався, це десь було вночі, з неділі на понеділок, щоб, ну, коли можна буде забрати, бо він вночі помирав. А лікарі сказали, що, ну, якби без розтину не видадуть. Ірина каже, що попередньо сестра не мала показів для кесарівого розтину від свого лікаря, у якого вона стояла на обліку в Лукачах. Жінка була здорова і вагітність проходила добре за всіма показниками. Щоб розібратися в цій ситуації, телеканал «Конкурент ТІВІ» звернувся за коментарем до медзакладу. У Волинському перинатальному центрі нам розповіли, що, на жаль, дитинку неможливо було врятувати, адже у новонародженого була супутня інфекція, яка почала розвиватися ще задовго до пологів. Дитинка народилася з сепсисом, з внутрішньоутробним інфікуванням. Ну, зробити щось вже потім, ну, ми її рятували довго, але на вскритті зміни в органах такі, що вже зробити щось було неможливо. Показів до кесарського розтину в даному випадку не було. І зміни в стані дитини кесарський розтин би не зробив ніякої. В неї був сепсис, вона народилась з сепсисом, незалежно від того, які як розрочення, чи кесарський розтин, чи самостійні пологи. Ну, не в родах це інфікування наступило, розумієте? Гендиректорка каже, що породілля не стояла в них на обліку. Її направили до них з районної лікарні. Тому дослідити, звідки взялася ця інфекція у мами і чи взагалі хтось виявив її раніше, не можуть. Для порятунку життя немовляти зробили, наголошує Ірина Горавська, усе можливе. Ми зразу зробили цій дитині всі аналізи. За її життя боролись. Ой, тут всі сиділи і не виходили, щоб можна було побороти ту інфекцію. Але, на жаль, так далеко зайшли зміни в організмі вже тої дитини від тої інфекції, що була полярна недостатність і, ну, ну вже зробити практично вже було. Ну, ми вже нічого не могли зробити. У свою чергу реаніматологиня перинатального центру Тетяна Матева розповідає, що породілля, зокрема й дитина, поступили до них у вкрай важкому стані. Дитина померла від раннього неонатального сепсиса, викликаного стрептококом групи Б. Це інфекція, яку дитина отримує від мами внутрішньоутробно. В плаценті у мами є виражені зміни запального характеру, є хворі на міоміт. Саме основним те, що у дитини була позитивна гемокультура, тобто збуток виріс в крові, що чітко підтверджує діагноз раннього неонатального сепсиса, викликаного стрептококом групи Б. На фоні цієї інфекції у дитини був
септичний шок. Тому на фоні поліорганної недостатності, на жаль, сталася зупинка серцевої діяльності, ну і дитина померла. Тут причина не в тому, що, як розповідають батьки, що вдушили, а причина саме в ранньому неонатальному сепсисі з розвитком септичного шока та розвитком поліорганної недостатності. Чи знала породілля про наявність інфекції чи ні – невідомо. У свідоцтві про смерть хлопчика вказали, що це була патологічна смерть, яка може настати в будь-якому віці під дією шкідливих чинників. Тим часом батьки, які втратили немовля, поки травмовані горем і оговтуються від трагедії. Однак, якщо дійсно дитина померла через неправильні дії лікарів, у цьому повинні розбиратися правоохоронні органи.